что ли? Проводим замер температуры. Как себя чувствуете? Жалоб нет? О, как улов. 5 капель. 36,7. Сейчас скажем. 36,8. «36,3». Нормально. Да, отлично. Сейчас. 36,5. 35,9. Надо отдых надо. На блокпостах Луганської області правоохоронці проводять запобіжні заходи в рамках боротьби з поширенням коронавірусної хвороби COVID-19. Так, на блокпосту в Лисичанську поліціянти, крім документів та вантажів, перевіряють температуру у громадян, які перетинають блокпост. Використовують для цього спеціальні дистанційні термометри. Самі ж водії від такої ініціативи поліції не протестують. Кажуть, перевірки і дійсно потрібні. Во избежание проникновения на нашу территорию коронавируса. Будем мерить температуру. Можно? Плохо. 36,5. Як вважаєте, потрібні такі перевірки на блокпостах? Конечно. Забезпечують? Ну, конечно, даже мне самой интересно. Обязательно нужны такие перевірки для того, чтобы нормализовать обстановку в городе, не было больных у нас. На блокпосту на в'їзді в місто Лисичанськ здійснюються попереджувально-запобіжні заходи щодо запобігання захворюванню вірусом COVID-19. На виконання рішення Ради національної безпеки та оборони, продубльованого рішенням голови військово-цивільної адміністрації Луганської області, здійснюються профілактичні та попереджувальні заходи, а саме здійснюється перевірка стану здоров'я за температурним режимом з допомогою дистанційного термометра, здійснюється перевірка документів та вантажів, які перевозяться. На пропозицію і при зовнішньому виявленні осіб, які потребують медичної допомоги, здійснюються контакти з швидкою допомогою, яка викликається і надає на місці або госпіталізує до лікувального закладу. Перевіряють поліцейські і стан здоров'я у пасажирів в автобусах. Как смена прошла? Замечательно. Можно? 36,7. Нормально. «36,4». Счастливой дороги! Як вважаєте, подібні перевірки потрібні на блокпостах? Обязательно. Кепочку приподнимите, пожалуйста. Да. Да, секундочку. 36,7. Не забувають поміряти температуру і побратимам, військовим. 36,5. О, нормально. 36,4. Смотрите. Поліцейські ще раз нагадують, дотримання елементарних правил поведінки допоможуть громадянам убезпечити від хвороби як себе, так і оточуючих.